Школа майбутнього – книжка про якісно нові підходи в навчанні. Автор видання – відомий експерт з питань освіти Кен Робінсон вже давно здобув собі світову славу завдяки своїм виступам із понад 40 мільйонними онлайн-переглядів. Я вважаю, що єдина наша надія на майбутнє – це прийняти нову концепцію екології людства. Таку, в якій ми почнемо переглядати наші погляди на багатство людських можливостей. Наша система освіти підривала ресурси нашого мозку так само, як ми спустошуємо ресурси землі задля задоволення попиту. І в майбутньому це вже не буде працювати. Ми маємо переосмислити основні принципи, на яких виховуємо дітей. Тепер думки реформатора стали доступними і для українського читача. Книгу у Рівному для освітян презентує одне з львівських видавництв. Перекладом займалася Ганна Лелів, розповідає, найбільше вразило, наскільки книга наповнена не лише теорією та новаторськими поглядами, а й життєвими прикладами. Він розповідає таку цікаву історію, коли його колегу-письменника запрошували до школи проводити майстер-класи для дітей із літературної майстерності. І це дало дуже цікавий досвід для дітей і мотивувало їх краще вивчати літературу. От, і на мою думку, це те, чого потребує наша школа, більше такої практичної зорієнтованості. І мені здається, що діти потребують можливості практикувати свої навики, не тільки опановувати теорію в школі, але знайомитися з представниками різних професій і пробувати себе в тій чи в тій галузі. Ідеї Робінсона презентували в Рівненському НВК номер 12. Подія об'єднала рівненських освітян та директорів шкіл. Дуже багато ідей, які пронизані цю книжку, вони збігаються з ідеями, з концепцією нової української школи. Що важливо, на думку Кена Робінсона, світ дуже швидко змінюється, і ми не можемо спрогнозувати, яке буде майбутнє. І наше завдання школи – підготувати наших дітей до тих викликів, які чекають її в майбутньому. Кен Робінсон наводить в книзі дуже багато позитивних прикладів, як змінюються школи в тих чи інших країнах. Бестселер буде розповсюджуватись в бібліотеках рівненських шкіл. Також видання можна придбати в книжкових магазинах міста. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.